Кожен третій українець хоче бачити при владі представників соціал-демократичної партії. Це результати спільного дослідження Інституту Горшеніна та фонду імені Фрідріха Еберта. У червні цього року опитали 5 фокус-груп із різних регіонів. З'ясувалось, що для українців важлива не лише політична спрямованість кандидата на ту чи іншу державну посаду, а й його попередні персональні здобутки. Європейський соціалізм і європейська соціал-демократія – це боротьба за гідні європейські пенсії, зарплати і нові робочі місця, а також мир над головою наших співвітчизників. В Україні є лише одна соціалістична соціал-демократична партія, об'єднана в наш блок «За простих людей», яку ми будемо вести на вибори до президента країни і Верховної Ради України, а також на місцевому рівні.